Андрій Лозовий, Радикальна партія. Хотів нагадати всім присутнім і народу України, що конкретно наша команда, лідер Олег Ляшко, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько, я з першого дня говорили про те, яка помилка була покликати сюди Саакашвілі. Що це грузинський Янукович, який полікав крові свого народу. Що це абсолютно, що громадянство його незаконне. Що це безпринципний персонаж, який заради влади і грошей готовий переходити будь-які моральні межі. І час показав нашу правоту. Краще пізно, ніж ніколи. Водночас, краще, ніж ніколи, шановний Юрій Віталійович, було, ви сьогодні дуже правильно цитували Тараса Григоровича Шевченка про «Раби подножки грязь Москви». Хотів нагадати, в вересні минулого року ви анонсували подання на московського агента Миколу Скорика, присутнього в цьому залі, який особисто керував тітушками, які калічили журналістів і активістів Одеського Євромайдану. Внесіть подання, час прийшов. Шановний пане Лозовий, я дозволю собі висловити свою особисту точку зору, що запрошення Саакашвілі в Україну було недалекоглядним рішенням. Вважаю, що з огляду на багато подій, і не тільки пов'язаних з Саакашвілі, українська держава має прийняти для себе рішення про доцільність надання громадянства для очолення того чи іншого міністерства відомства. Особисто я вважаю, що статус радників достатній для того, щоб використовувати закордонний досвід. Це перше. Друге, я не відповів, вибачте, попередньому, і хотів би і вам також це нагадати. Я вже сказав про те, що змушений як генпрокурор принести вибачення за неефективність дій правоохоронців сьогодні. Цілком усвідомлюю, що демократія не може бути захищена слабкими силовими структурами. Да, це правда. 5 працівників СБУ сьогодні думали, як не піти на поводу тих, хто хоче пролити кров. Але тим не менше, на жаль, сьогодні правоохоронна система України показала слабкість. Я думаю, що це неприпустимо, бо будь-яка держава – це обов'язкові права і обов'язкова відповідальність. Я це можу казати, бо я нікуди не тікав із своєї країни. І я стояв перед законом, навіть коли він був кривий. Тому сьогодні, ще раз нагадую, з вашою підтримкою, шановні народні депутати, закликаю Саакашвілі прийти до слідства, а усіх, хто був введений в оману його демагогію, згорнути намети і припинити нищити українську державу. Стосовно Скорика, я вже декілька разів казав з цієї трибуни, я, як і в вашому, пане Андрію, одному з випадків, так і в випадку Скорика, є генеральним прокурором, який не користується симпатіями-антипатіями. Я дійсно маю декілька показів, які вказують на ймовірне правопорушення, кримінальне правопорушення пана Скорика, але за оцінкою прокурора в справі, який єдиний має право визначати достатньо чи недостатньо підозри, цих доказів недостатньо. Звертаюся до вас, до всіх одеситів, до всіх українців, у кого є докази того, що злочинну команду побиття євромайданівців під вікнами губернатора Скорика давав саме він, надати ці докази. Одне-два свідчення приведе до зміни позиції прокурора. Зрозумійте, я людина з Майдану, але це не значить, що я буду без доказів садити тих, хто бив майданівців, інакше дракон з'їсть знову демократію. Я такою людиною не можу бути. І останнє.